українськомовні газети в Америці, саме Союзу Українок Америки, 12 газет, де ми також будемо писати статті, матеріал. Ця жінка буде писати про Майкла і про вибори, і також будемо приймати в цьому участь. And there are 12 newspapers published there for the local Ukrainians, and so this lady will be writing articles in it, and she will talk about you in those articles as well. Okay. Right, so again, you know, we're kind of limited on time. So since I'm an American, we should talk about American politics. Він американець, то ми повинні говорити про політику в Сполучених Штатах. And how it affects Ukraine. І як вона до України стосується. Як вона, Україна сьогодні повністю залежить від Америки, і українці всі це знають. Because Ukraine is fully dependent on the US right now, and all Ukrainians know it. Right, but we need to bring clarity. We talked about a little bit in the office. I wrote one moment. Що про те, що ви говорили там, сидячи в тій кімнаті, в другій. Про що? This is what I'd like to stay on this topic. Може він сказав, що це, що він хоче сказати, що саме what do you want for Ukraine? Who does want for Ukraine? We're talking to the people, we're talking to the audience. Він хоче поставити до, якби говорячи, до цих, до аудиторії, він каже, він би хотів дізнатися, що саме українці бажають від Америки, яку саме допомогу, яку вони бачать допомогу у війні, або досягнення свободи. Також він каже, тому що якщо отримувати гроші на те, щоб війна тільки продовжувалася, то це контрпродуктивно, що повинно бути, що треба щось конкретне для того, щоб настав мир. І тому що Байден, виходить, він тільки замирює Росію, а Трамп зупинить війну. В Україні перекручують роль Трампа і спеціально накручують і політичні різні структури за участю Байдена, звісно, тому що Байден не знаємо добре. Trump is distorted in Ukraine, and it's Right, that's why we wanted. I'm American. Let's talk about American politics. Ми хочемо говорити про американську політику зараз, щоб добре, дуже добре. Let's move forward now, and so because you're going to run out of time, and I'm going to walk out the door. Тому що в нього дуже мало часу, і він дуже конкретно сьогодні хоче проговорити, що в Америці відбувається. Добре, я це розумію. І так як він мені задав питання, що українське суспільство хоче від Америки, то я хотіла пару слів про це сказати. That is just a response to what you are asking about what Ukrainian society want from the US. Right. Yeah, I'm going to address that. Він хоче сам про це поговорити на камеру. I want to talk specifically to the Ukrainians about this issue. Як він це бачить? This is for American Ukrainians and for Ukrainian Ukrainians. Для українців, які живуть і в Штатах, і українців, які живуть тут у нас. So this message needs to start. We need to start this message and help people in their. Ми цю інформацію повинні до людей доносити, щоб людям прояснилося в голові. Добре, але ми ще б хотіли з ним мати мало часу за ті події за тиждень, які відбулися. Те саме інтерв'ю Карсона з Путіним, обов'язково тронутися до цього. A little bit of several words from you about Tucker Carlson's interview with Putin and like other events that happened during this week. Put it at the end. Ну, в кінці можна буде, так. Добре. І обов'язково про ті події, які відбулися в Америці відносно виборів перемоги Трампа чи його поразки в яких штатах. І знову ж таки люди бояться Трампа, і я хочу, щоб він розвіяв цей страх Трампа. Ukrainians are afraid of Trump, and she wants you to what's the word? This fear to be to help them,
Anyway. Що ти не, момент, і що ти не хочу, щоб Okay, вже... explaining it to me doesn't do anything because I already know. So let's start the program. Момент. Давайте все, починаємо. Добре, ми вже почали, скажи. Що We are already recording. Ми вже почали, вже 15 хвилин говоримо. Okay, you can edit that part. Yes. І я хочу... Обріжете там тоді. Нічого різати ніхто не буде, я даю все. Ні, ну все не треба давати. Все даю, все. Скажіть, що так як Байден застряг тут в нас з 2014 року, а вже 10 років маємо вплив Байдена на Україну. We're having this already for 10 years, this Biden's influence on Ukraine. He's like stuck in here. І він робить все для того. It's all about money. Тому що це все гроші, це He's його getting paid гроші. from China, he's getting paid from Ukraine, he's Йому getting paid from платить Russia. Китай, йому платить Росія, йому це все І платять з України Пентагон теж. також, Pentagon тому що Америка багато грошей отримують і живуть за рахунок зброї, за рахунок Because the Пентагону. І US це теж gets a треба lot of мати на money from увазі. selling weapons and they actually use Weapons this is money. one thing, but there was no selling of weapons 10 years ago. Ні, ну 10 років тому зброя не продавалася, тобто Ми тоді не було розуміємо цього. And the weapons прекрасно. that they're giving now is to clear the stock so they can bring А in new ці, weapons. то, що вони зараз дають ці озброєння, це старе, то, що вони відкидають, для Яке того, їм не щоб нове потрібне, вони викидають тут, а на яких умовах треба they розібратися. don't need, so they fetch it to Ukraine and also Well, they have to clear their inventory. They have to clear the stock. so basically that's like it's not good. Well, If Який не дає нам можливості стріляти на дальні something дистанції. that doesn't allow us to strike long distance. correct, they're not interested in ending the war. І воно ніяк не допомагає, щоб закінчити війну. Так, і це може затягнутися на десятки років. Okay, so let's get into the brass tacks. Into? The brass tacks. That's a idiom. Let's get into the heart of the Okay. matter. Тоді давайте вже конкретно по конкретних А питаннях. ми по конкретно й говоримо, бо це Ладно. саме цікаве This is very інтересне. specific moments that we are discussing already. Yes. Саме інтересна розмова, коли вона не підготовлена. Ми з вами ніколи не Because when готові. it's not prepared and we are not never preparing our conversations, this is where it's the most interesting. Oh, it is. No, I don't. I like the conversation. It's Каже, мені подобається так It's, говорити з вами, просто it що gets the adrenaline going and gets the blood адреналін зразу circulating. піднімається і зразу якби такі питання І піднімаються. тому як Байден основний конкурент на виборах Трампа, то він робить все, щоб налякати Україну Трампом і щоб Україна боялась і не хотіла, щоб Трамп став президентом. So that people are afraid of Trump and so that Trump never gets to be a president. Ми всі прекрасно знаємо, що всі ЗМІ в Україні належать олігархам, а олігархи – це бізнес, який ведуть з чинним президентом також. And they have this common business with the current president in Ukraine as well. І вони не зацікавлені, щоб люди знали правду про Трампа. They don't want people to know the truth about Trump. Correct, but it's not just Ukraine. It's all of Europe. It's all Ну the це не world. тільки в Україні, це по всьому світу і в Європі так само. І я розумію, але мене болить Україна. Yeah, but we are talking about Ukraine. This No, is I know, but I'm just saying that this is a common problem Це throughout. по всьому світу так, вони залякали Трампом. Тому виставляти Трампа ідіотом, казати на нього, що це американський Жириновський, і залякувати людей в Україні, що як прийде Трамп, то він продасть Україну, віддасть Путіну. І такі сьогодні битують думки в Україні. Scaring people with him, and so these are the thoughts that And Ukrainians are having. it's easy to propagate lies. Ну дуже легко, каже, поширювати таку брехню. That's what the media does, especially the bot Це media. ЗМІ так і роблять. 99% в Україні відбувається саме така брехня про Трампа. These are the lies about Trump in Ukraine. І тому Майкл єдиний, можливо, з небагатьох, який має допомогти розібратися в особистості Трампа і його впливу перемоги на Україні, що буде, як переможе Трамп. And what will happen if Trump wins
election. Бо коли я кажу людям, що Майкл Вілсон казав, що Трамп за те, щоб територія була станом на 91-й рік, була наша збережена, то люди не вірять, кажуть, що нема такого, Трамп не казав. Trump said that Ukraine had to keep its territories as they were in 1991, but Ukrainians are saying that Trump never said it. Yeah, it was clearly stated more than once in Він public не один раз таке announcement. сказав. He said it before he was president, and he said it after he was president. І до того, як він став президентом, і після того, як він був президентом. Він про це говорив. Я хочу обов'язково, всі зараз кажуть, що їздив Карсон до Путіна, а це журналіст Трампа, і ну, він якби готовить почву для Трампа президента і налагоджує стосунки з Путіним. Але який би не був Карсон, saying about Tucker Carlson is that when he went to Moscow to have an interview with Putin, and everybody's saying that Tucker is Trump's journalist, and so in this way he's preparing the ground for the good relationship between Putin and Trump. Момент. Який би не був Карлсон, подобався він чи не подобався, але Карлсон показав Путіна 2 години інтерв'ю повним ідіотом, показав, як в нього тряслися ноги, і він сидів, Путін, і виглядав повним ідіотом. Він 27 хвилин тільки читав свою інтерпретацію історії, доказував історію України на свій лад. What Carlson did was he actually showed Putin as an idiot because he was just talking there for 2 hours, all of these things about history, and his legs were trembling, and so maybe unwillingly, but Carlson showed him in a very Weak manner. Yeah. І після того, як було це інтерв'ю, то екс-президент Монголії показав карту Монголії і розказав Путіну, звідки взялася Росія, що вони монголи, і вони з їхньої території прийшли. The ex-president of Mongolia showed a map claiming the Russian territories from that they used to be under Mongolian Empire. So. Yes, yeah, there you go. So, yeah, so Putin's claim is totally farce and is totally historically wrong and just a bunch of lies. Ну да, тобто все те, що Путін каже, це просто набір таких брехні такої, яка спеціально підібрана про історію, те, що він розказує. Я хочу, щоб він більш детально встановився на інтерв'ю Путіна і прокоментував саме Карлсона, поїздку Карлсона, Путіна, що він казав про Україну і що думає про це Вілсон. Maybe a couple of words from you about what you think about this trip, this Carlson's trip to Moscow, and about what was said during that interview about Ukraine. I didn't watch the whole interview because I was just sick of it. Ні, ну він все не дивився, тому що йому набридло. I watched the beginning part of it. I already saw all the lies being spewed. There was no point in me Він тільки really. почав дивитися, побачив, що він там бреше постійно, все своє одне і те саме. I don't have tolerance for that. Він каже, мені просто терпіння не хватило, щоб дивитися це все. I have to take into consideration that Tucker was able to get the interview, which was very unique. Але це була унікальна така штука, що дійсно, що Карлсон зміг взяти інтерв'ю в нього, це унікально було. And I'm not sure how much Carlton had to, or Tucker had to withhold getting into it deep because he's with an evil dictator. He was in Russia. Carl Tuckerson was in Russia. І проблема в тому, що Карлсон перебував на території Росії, тобто, можливо, він просто не міг би навіть і глибше зануритися в цьому інтерв'ю, щоб якусь ще інформацію з нього почерпнути, тому що, ну, все ж таки це інтерв'ю, по-перше, в Росії, а по-друге, з диктатором відбувається. Так, і 2 роки Путін не давав жодному іноземному журналісту інтерв'ю. І треба бути, як би не відноситись до Карлсона, але треба бути йому вдячному, що він зуміг, скажімо, 2 години тримати Путіна і показати, який він ідіот всьому світу. And we need to be grateful to Tucker because he was able to hold Putin during the interview for
hours showing how weak he was. Yeah, so that would be the takeaway, which is good. The takeaway is that it really did show, because every Ukrainian heard every lie. Ну це ті висновки, які ми можемо зробити, тому що українці теж з цього можуть для себе зробити висновки. Вони побачили, що саме відбувається, і знову почули цю брехню. So during an interview, it's not really wise, especially to a dictator, to an evil warmonger, to fact check him and make him look stupid. So Carlton wasn't there to make him look stupid. He was trying to just have an interview to expose the world, who this man Putin is. Тому що Карлсон намагався зробити, це каже, що було б нерозумно, будучи в цій країні, беручи інтерв'ю в диктатора, який веде війну, значить, показувати його з глупої сторони, було б нерозумно. So when Putin said that Russia was in existence since the 600 AD, which is a lie, and saying that the territory of Ukraine was Russia, which is a lie, Carlton could have known that, but how do you put somebody on the spot in their own country, make them look like a fool? As an interviewer, you don't make your guests look like fools. You can fact check to certain points, and Carlton did banter with Putin a little bit. They went back and forth a little bit, which was fun. Carlton laughed it off, and it was kind of fun. But how much could he push on him? Тому що він каже, що коли Путін почав говорити про те, що там Росія існує з 16 чи 17 століття, і це брехня, тому що ця Росія, яка зараз вона тоді не була така, і що Україна належала тоді Росії, це теж брехня. Але він каже, що під час інтерв'ю дуже важко, особливо в тій ситуації, в якій Карлсон був, було неможливо ставити якісь провокативні питання, тому що він був в залежній ситуації фактично. Тим не менше, він дуже правильно себе повів Карлсон, і Путін сам показав свою сутність, його ноги траслися весь час, він перебирав ногами, як чорт сидів, і як йому щось під стуло запхнули, і він весь час дригався Путін і показав себе, хто він такий є, і завдяки Карлсону ми побачили, хто є Путін сьогодні. Owing to this interview, we have seen the true nature of Putin and how weak he was and how his legs were trembling. And so basically Tucker exposed him at a different level. Correct. And again, every Ukrainian knows the lies that were spoken, so they're not deceived in that interview. What I would have liked to have seen is a not interview, but a monologue from Tucker when he got back to America about the interview. Now maybe he did that, I haven't seen it yet. But at that point, because he is a historian, Tucker, he knows history, so he has the ability to do the fact checking on the interview, and then he can do a post monologue knocking down the lies that Putin just freely said. Він каже, що ми всі знаємо, що це брехня, то що Путін говорив, але він каже, що було б варто, щоб Карлсон зробив такий аналіз, такий після вже цього інтерв'ю, повернувшись в Штати, тому що він сам за фахом історик, і він міг би по фактах пройтися і сказати, що те, що Путін говорив, це брехня, це брехня, це брехня. А він каже, я поки що не знаю, чи Карлсон зробив таке, чи не робив таке. Майкл, і було б цікаво, щоб Карлсон сказав, що йому вдалося з Путіним в інтерв'ю, а що б він хотів би змінити таку свою важку, дійсно, в кабінеті диктатора в Росії, будучи в їхньому окруженні і під їхні камери, вести себе якось по-іншому. Could say something about how he could have behaved during the interview in a different situation if he hadn't been with the dictator. So what could have been changed? It would have been different. Yeah. Don't forget, Putin can't leave his country without being arrested.
So he couldn't have an interview in any other country. Треба пам'ятати, що з Путіним неможливо взяти інтерв'ю в якійсь іншій країні, тому що як тільки Путін кудись приїде, його мають арештувати. Тому But it's a landmark for that interview to happen. I'm impressed. Він каже, що мене вразило це інтерв'ю, це дійсно є певна віха така в цьому. І Карлсону я особисто як журналіст дуже вдячна, бо всі, до нього з претензіями, чому він не зробив то. Хай стануть на місце Карлсона і підуть на інтерв'ю до Путіна. Criticizing him, but those who criticize, they better go to Russia and try to take an interview with Putin. Right. Так. Yeah, no, it's right, exactly. That's what I'm saying. I'm impressed with the fact Його that дуже вразило і те, як Карлсон повів себе, і взагалі, що це сталося. So we can see that it was lies that he was speaking. It was an open interview. There was no propaganda in there. It was, you could see the trembling, you could see the weakness, you could see the asinine statements that he made, his reasonings why he's taking back Ukraine because it's Russia's from 600 AD, all of the, BS lies that were stated. We could see it all. It's clearly there in front of us. If it was a mainstream media that had that interview, they would have spun it differently and they would have cut the pieces. In other words, they wouldn't do it open to our interview. They would have edited it and then, broke it down and made it specifically the way they wanted to push the agenda the way they wanted to. As fear-mongers that the news media is, they would make it nuclear war. Він каже, що ми побачили всю цю брехню, яку Путін казав, да? І зокрема про те, що Україна там належить Росії вже скільки там сотень років. І він каже, добре те, що ми побачили це інтерв'ю повністю, тобто ми можемо самі для себе оцінити, тому що якби це інтерв'ю зробили звичайні медіа, да, ЗМІ, то вони б його порізали таким чином, щоб показати людям тільки те, що свої наративи, тобто те, як вони це бачать. І це було б таке інтерв'ю, яке б просто залякувало людей, що там, наприклад, що ось буде ядерна війна, знову ядерна війна, або щось подібне. А ми з інтерв'ю чітко зрозуміли, що сам Путін боїться сам себе. Я особисто зробила такі висновки. My takeaway was that I actually saw Putin to be afraid of himself when speaking. Людина, яка має дітей, принаймні мала боятися хоча б за своїх дітей. He should have been at least worried about his kids because he has kids. Я про Путіна. Я хотіла б спитати Майкла зараз, як він відноситься, бо теж у нас подія тижня, зняли генерала Залужного, і як він відноситься до того, що поставили Сірського, як би там не було. Opinion about dismissal of Zaluzhny and that Syrskyi is now the commander general. What do you think of it? Зараз, коли ми в такому, скажімо, клоаці знаходимося, саме клоаці, тому що вбивають людей, в нас немає зброї, в нас немає чим захищатися, і тут такі кадрові перестановки ставлять Сірського, який прийшов з Росії, сам росіянин, батьки живуть в Білгороді, і брат воєнний його, і він, дуже дивно, бояться Трампа, але не бояться Сірського на посту головнокомандувача Збройних сил. At the bottom that we are right now without ammo, with all those difficulties at the front line, and they all of a sudden change the commander of the army, and we know that Syrskyi is an ethnic Russian, and his parents are still living in Russia, and it was very dubious and strange move. I agree that the move is strange if you're going to if you're not going to replace the general, what's his name? Zaluzhny. Zaluzhny. I have a difficult time pronouncing Ukrainian last names. But Zaluzhny. Zaluzhny is culpable for his errors. Okay, so he made tactical and wrong, bad mistakes. I understand
that, but you replace him with somebody who has a clear vision and a clear point of bringing Ukraine to freedom and peace. I don't know the history or the background of the new general, which is Syrsky. I don't know enough about him to be able to make a judgment about him. Він каже, він не може зараз нічого конкретного сказати, тому що можливо варто було Залужного змінити через ті помилки, яких він пропустився. Стосовно Сирського, він каже, я про нього нічого не знаю, я не можу нічого конкретного про нього сказати. Ну, уявіть, його батьки живуть в Росії, є заручниками того ж Путіна, його сім'я знаходиться там, а головнокомандувач, ну, він буде, наприклад, там бомбити, стріляти в російських громадян, якими є його батьки. Syrsky's parents are still in Russia, and they, Valentina is saying that they might be taken as hostages of Putin, and how would a general hit the territory of the country where his parents still live? So it's very... I don't know. I mean, that's again, I don't know enough. I don't know about his history, I don't know enough of his loyalty. Каже, я нічого про це не знаю, я не знаю, наскільки він вірний чи не вірний, і якби він в Україні мається на увазі, і він нічого не може сказати зараз. Історія покаже, звісно, чому зняли Залужного, так як наші втрати замовчуються, але пройдуть часи і ми побачимо, кладовища говорять багато про що, і ми побачимо, історія покаже, який в нас був ефективний Зеленський, який по великому рахунку і... It's the history that will show us how efficient it has been, whether it was worth it, and actually we'll see and the cemeteries with a large number of of graves of Ukrainian warriors are testifying to the fact that how many mistakes has been done, and history will also judge both the general and Zelensky as well as the president. Yeah, there needs to be accountability, no question. And that's not a fun thing to face if you've made errors. It's not a fun thing to face. Відповідальність, якщо були допущені якісь помилки, чи там щось було не так, то за це все повинна бути відповідальність. So, as a lawyer, be careful about leading the witness. Leading the witness. It's actually a legal term. When a lawyer has a witness on the stand and they are asking questions, giving them information to mislead them to thinking. Right. І він каже, тому ви, як адвокат, завжди треба розуміти, куди, як правильно спрямувати свідка, щоб свідок давав ті показання, які потрібні, а не ті, які він там, тобто це завжди теж важливо. Ну, як кажуть, у нас, на жаль, і, мабуть, не тільки в нас, а в всьому світі політика розходиться з законом. Вона, якщо победителі не судять, є така приказка, і якщо відома така фраза історична, знав, хто сказав її, у нас зазвичай буває так, якщо ти виграв вибори і ти переміг, і став на якусь посаду, то ті події, які відбулися, і ті смерті, які принесло твоє, скажімо, керівництво, тоді вони не беруться в знаки, і та людина не несе відповідальність, на жаль. І це дуже є несправедливо. Well, this is just a reply to the responsibility that unfortunately what is happening in Ukraine is that the law does not work as it should. It does not always work as it should, and as there's a catchphrase about saying that the winners are not judged. This means that whoever is on top in Ukraine, who's an authority, they are kind of immune to responsibility. But the winners, when it says the winners are not judged, if we win, then we're not judging those who led us into victory. That's what that phrase means. The winners are not judged. The losers are judged. When we win this war, we're not judging Zelensky, we're not judging those people who brought us to victory. Це також фраза, про переможців не судять. Він каже, він пояснює ще з іншого точки зору, що якщо, наприклад, ми виграємо цю війну, то тоді, якщо буде перемога і ми будемо переможцями, то тоді не будуть судити ні Зеленського, ні когось там ще, тому що ми переможці.
The one thing that I really, and when I saw this complete invasion happen in 2022, the one thing that I looked at it, one, besides being negative and besides the increase in deaths that were happening on both sides, but mainly our civilians and the innocent people that were dying, is that this particular action that Putin took is going to end the 10-year war we've been in completely. The other one, the Donbass and the Luhansk and Donetsk and Crimea, those was an ongoing thing that just was we forgot about it sometimes. It was just a war that's happening in the east. It was still war, but now by him attacking all of Ukraine, now when it ends, the whole thing ends. It is over for good. Він каже, що він також ще в нього такий до цього підхід, звісно, що коли сталося це повномасштабне вторгнення у 22-му році, при всіх його негативних аспектах, при тому, що скільки загинуло вже і бійців, скільки загинуло цивільного населення. Але на той момент ми вже стали забувати про те, що війна досі йшла на Донбасі. І він каже, що є такий, його розуміння таке, що якщо вже ця війна припиниться зараз, ця повномасштабна війна припиниться, це означатиме, що воно повністю поставить крапку і в тій війні, яка почалася ще на Донбасі. При умові, що наші території будуть повернуті. Якщо нас анексують і заберуть території, а закінчиться війна, і Україна вийде з цієї війни, вибачте, пошарпана, обкрадена і зґвалтована, і з такими втратами, то для чого, як це є несправедливо, і цього не має трапитися, тому ми дуже розраховуємо на Трампа, що саме він допоможе розібратися, раз Байден мовчить, раз Англія, яка підписувала наші кордони, цілісність наших кордонів і давали нам гарантію, всі мовчать. Світова дипломатія, вона тільки, Європа тільки піджужує, що треба давати нам зброю, щоб ми могли воювати. Но знову ж таки, ми ж не воюємо, ми захищаємося на своїй території. Тому ворога треба викинути за межі нашої території. Все просто і це мають зробити дипломати. It's just that we need to understand that we don't want just a simple end of the war, because if we're not returning the territories that have been already captured by Russia, then what's the point of it? Because we don't want Ukraine to come out of that all raped and dismembered and everything. So that's why we would like Trump to come in and say his word and stop this, because we see that Biden is not doing nothing about it, and that the UK that gave its guarantees in the Budapest memorandum has done nothing, and that weapons that are provided to Ukraine are only to defend what we still have, rather than counterattack and recapture the territories that have been occupied. No, I didn't. I said, I didn't make any influence one way I didn't make any innuendos one way or another. Whether we're raped, we are already raped, or we're getting our territories back. I didn't say one way or another. I'm just saying that, the point that now, with the full war, when we come to peace, it'll be over. Він просто каже, що звісно це все і про те, що ви кажете, наскільки там Україна зараз зґвалтована і пошарпана і таке інше, але він каже, що як тільки це вже все закінчиться, то це буде повністю означати повний кінець подібній війні, тобто що воно вже повністю завершиться. When Trump was in office, it didn't stop Luhansk and Donetsk and Crimea, from the invasion already. It was still going on, and we were still being attacked during that time. Тому що він каже, що навіть коли Трамп був президентом, все одно вже тоді війна у Донбасі йшла, і Крим вже був захоплений. Тобто це вже було на його пам'яті.
he was diplomatically trying to say, you know, because he knew that the war had started under Obama, but he wasn't looking to come in to clean that up. He acknowledged the territorial alignment, you know, the integrity. He acknowledged that, both for Crimea and for Luhansk and Donetsk, but he didn't come in and, you know, and clean that up. That would have caused U.S. military involvement to, you know, to do that, and the U.S. is not getting involved in that to that degree. Справа в тому, що ми всі знаємо, що війна в Донбасі почалася ще при Обамі, коли Обама був президентом. Потім, коли вже прийшов в офіс Трамп, то він визнав, якби, що, ну, цю окупацію, да, тобто він, ну, тобто, але на цей момент він каже, що тоді не можна було, Америка не могла втрутитися і зачистити, якби, від російської окупації ці території, тому що на той момент так не стояло питання. Він намагався якимось чином дипломатичним шляхом це вирішити, але воно не вийшло. He said that he can end the war in 24 hours. Trump said that not when. He said that he could stop the war in 24 hours. Тому що Трамп сказав, що за 24 години я можу не виграти війну, а зупинити війну. That's, we don't know exactly what that means. Is that all the territory back? He just said he can stop it in 24 hours. We don't know. Ми не знаємо, що це означає, що зупинити війну. Чи він має на увазі, щоб повністю відвоювати всі захоплені території, чи просто на тому етапі, на якому ми зараз є, зупинити те, що відбувається? We believe he can. When he was in office, there were no new wars. He brought peace around the world against nuclear threats against North Korea, from Iran. He brought Israel into great peace. He moved the capital to Jerusalem and the embassy into Jerusalem. So he did what he said he was going to do. He was the only president to be able to do that, and he was the only president to not start a new war. And he also ended with Afghanistan. He cleared ISIS out, completely ended that. That came from Obama. Тому що коли Трамп був президентом, то фактично при ньому жодних нових воєн не було розпочато. Навпаки, він привніс мир. Він замирив і Іран, і Північну Корею, і він також, значить, влаштував і в Ізраїлі так само він приніс мир, тому він навіть відкрив посольство в Єрусалимі. І фактично Трамп – це єдиний президент, при якому жодної нової війни не було розпочато. Тому що якщо ми навіть подивимося на Афганістан, там де ІДІЛ, значить, орудує, то це все було розпочато ще при Обамі. Нам це відомо. Трамп, він за припинення гонки озброєнь, за припинення, скажімо, росту Пентагону, він за економічне процвітання і він за те, щоб знизити податки і щоб процвітав бізнес, щоб це була економічна, щоб Америка заробляла на бізнесі, на економіці, а не на тому, що продає зброю. Ми це добре знаємо. Because we know full well that Trump is someone who is for decreasing the taxes, for economic development, and he has done everything possible in order for businesses to thrive. Correct. And you've got to understand, I mean, everybody pretty much knows that the most powerful nation in the world is the United States. Against in the free world and in the non-free world. When I say non-free, I'm talking about all of the communist states like China, all of the dictatorial states like Russia. We go to South America, the states down there, Korea, a lot of countries that are Iran that have joined hands together to be opposing to the free market. But in the free market, under Trump, not only did the United States thrive, but the world market thrived also. The United States has that much influence to be able to impact the economies of other countries through fair trade. That's all it is, just through fair trade, nothing more. And that's what the world
the one world system is against, because they want to control everything. That's why the one world system owns the media, and that's why they are making Trump out to be an absolute an enemy and a terror, and the world's going to collapse and blah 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 under him, when it was just the opposite when he was in office for 4 years. І він каже, дуже важливо, що ми всі знаємо, що Сполучені Штати це на теперішній час це найбільша, найпотужніша економіка світу. І ми виступаємо, як Сполучені Штати виступають за вільний світ. І коли ми говоримо вільний світ, ми маємо на увазі і ті країни, які вільно розвиваються, і ті країни, які зараз перебувають, скажімо, там комуністичні країни, як Китай, або, наприклад, це вже не вільний світ, або, наприклад, Росія, яка є фактично диктатурою. Ну і ми говоримо також, він каже, про інші країни, які існують, наприклад, диктатури у Південній Америці. Він каже, при Трампі, що відбувалося, що завдяки тому, що було дано зелене світло розвитку економіки взагалі в Штатах, це повністю попливало на процвітання економіки по всьому світу, тобто на всю світову економіку. Але це все замовчується, тому що значить, ЗМІ, вони, ну, якби, ті ЗМІ, які належать у цій єдиній системі, яка хоче тримати весь світ у своїх якби, кліщах, вони це все замовчують і вони єдиним фронтом виступають проти Трампа. І це зрозуміло, і ми це відчуваємо і бачимо, яка йде потужна, маніпулятивна спекуляція і перекручення фактів, і Трампа виставляють таким, як неадекватним, і інші моменти такі, які лякають Трампа, особливо в Україні. Тому ми маємо, знову ж таки, повторюю, сказати правду, як вона є. Трамп, він по своїй натурі, по його особистість, якщо аналізувати його життя, він людина бізнеса насамперед, він не є людина спецслужб, він не є людина якихось там таємних операцій, які там інші президенти, той же Байден має безпосереднє відношення до воєн, і які розв'язувалися в всьому світі, за рахунок яких обогащалися, скоріш всього, бізнесові трансконтинентальні військові, скажімо, корпорації, і Байден, звісно, з цього мав сиск. А Трамп зовсім інша людина, людина вільного світу і людина економіки, людина бізнесу. І хотілося цих перемін для того, щоб припинилося це все, що відбувається. І так життя людей таке коротке, і боятися. Кожна людина має мати 4 свободи. Я потім поясню. So we just need to stop all this manipulation that is going on against Trump, because all of these facts are distorted and presented in a bad light, and in particular in Ukraine. And this is why we need to bring the truth out and show the truth. And because Trump is a person from the business environment, so he's not from secret services or whatever, because we know that Biden is someone who is very much involved in warmongering and creating new wars and having profits from that. But Trump is someone who is from the free world of trade and business, and that's why we would like to have those changes coming in. Because people have to have their freedoms. Якщо аналізувати знову ж таки Трампа, його особистість на пост президента Америки, то я говорю про 4 свободи, які сповідує Трамп. Це насамперед свобода говорити правду, це демократія, як ми кажемо, не хоч республіканець, але говорити правду, не замовчувати. Свобода життя, права на життя, бо Бог дав, це перша свобода. Бог дав життя, тільки Бог має право забрати людини життя. She's mentioning like 4 freedoms that Trump adheres to, and the first freedom is the freedom to
of truth, speaking the truth, of being like living in an open democratic society. The second freedom is the right to life, imparted by God to every human being. І ще дві свободи, чотири свободи, які мають бути гарантовані по всьому світу. Ще дві свободи. Це свобода віросповідування. Людина має право віросповідування, вірити Богу і поклонятися йому. Ніхто не має права це заборонити. І, звісно, свобода не бути голодному. Люди не мають гинути від голоду. І має бути гарантія, соціальна справедливість в цьому світі, тому що люди послані на землю Богом, і вони мають прожити своє життя по-божому. And so she's saying that there are two more freedoms as she sees them. The first one to be the freedom of faith, that any person is free to believe in whatever he or she wants to believe, in terms of religion, I guess. And the other one would be to not be hungry, that have food to eat every day, because every human being is God's creation, and we're talking about the social fairness, social justice that has to be abided by. В Україні всі ці чотири свободи порушуються. Ми живемо в постійному стресі, в нас немає гарантії права на життя. Нас вбивають, нами воюють, і ми самі не можемо сьогодні без зовнішнього втручання жодним чином зупинити війну в Україні. В нас немає економіки, в нас немає зброї, щоб захистити себе. І сьогодні люди не обучені, військово не підготовлені, нас ловлять на вулицях і відправляють, щоб вбити на передню лінію вогню. All of those freedoms are violated in Ukraine because we don't have right now the freedom of the basic freedom to life. Ukrainians are killed. Ukrainians are used as an instrument in a war, and we can't do anything right now without the foreign intervention, foreign assistance, foreign help, and even then we have people being kidnapped in the streets of Ukrainian settlements and sent to the front line to be killed. Страх голоду. Ми пам'ятаємо голодомори, що є час. Я бачу, що є час, Ми пам'ятаємо голодомори, і страх голоду преслідує наші родини. Remember the fear of hunger in the Holodomor, the famine that was. We all have that in our genetic memory. It's because it's fresh enough that our grandparents and parents lived it. Тому що наші батьки, наші діди це прожили, да. My father was born in 1918. My mother was born in 1927. Technically, if they were born in Ukraine, they would have been suffering through the Holodomor. Тому що він каже, в мене батько народився в 18-му році, мати народилася в 24-му році. Він каже, якби вони жили на той час в Україні, то вони б жили в часи Голодомору. Так, на жаль. І знову ж таки, віросповідування. Нам путінська влада нав'язує Кирила і московський патріархат, який, не питаючи людей, хочуть вони ходити в цю церкву чи ні. Наприклад, в мене на хуторі, де я живу, поставили, будують храми, захоплюють території московського патріархату, а люди йдуть, не розуміючи, що ними маніпулюють, вони йдуть до Бога, а виявляється, вони йдуть до церкви Кирила. Promotes the Moscow Patriarch in Ukraine, setting up Moscow churches in Ukraine, and people unaware of what they, which let's say church they go to, they just kind of do it in their own way. No, I don't. So we can get into a lot of history here, which I'm not completely familiar with. Це багато історій, якби він в історії не дуже, каже, сильний в плані того. Ми говоримо про 4 свободи. So these are the 4 freedoms we're talking about. Yes.
Майкл, я б хотіла, у нас мало часу, але я б хотіла все-таки його запитати. 17 березня в Росії вибори, де Путіна оберуть на Путіна. І ще 3 кандидати. Надєждіна, фамілія Надєждін така цікава, який проти війни не допустили навіть взагалі участвувати в виборах. And he was not allowed to participate in the election. Його думка In the сьогодні. campaign. What is your opinion about the election in Russia? Well, if it'll happen, Ну, якщо вони відбудуться, what about the election in Ukraine? для нього головніше те, що чи будуть вибори у нас в Україні. В Україні вибори під дуже великим питанням, і як це має відбутися, ми всі в шоці. And we are shocked about what can happen. Yeah, it's if we're a democratic society, if we're under a republic, then technically we're supposed to have elections. У нас повинні бути вибори, тому що ми демократична країна, у нас Україна це республіка, і вибори повинні відбуватися. Я розумію, я вперше в своєму житті я жалію, що я не така відома, як Вільні Опра і як той же Карлсон. Якби в мене була така відомість, я перше, що б зробила, взяла б інтерв'ю в Трампа, і він би пояснив українцям свої думки і свої сподівання відносно України. Sure. Yeah, well, I'd love to have an interview with Trump on my TV show. You know, that I would be happy to. And а вдруг Трамп побачить наше інтерв'ю і скаже, де та Валентина Еліас, хай приїжджає. And Trump would have said, Valentina, come to the US. Yeah. Yeah, I would have an. Добре, я погоджуюсь, наступний вівторок знову наше інтерв'ю, але я б хотіла все-таки, в нас 2 моменти по Народному трибуналу, де ми можемо вплинути, щоб зупинити війну в Україну, саме політика Америки, і друга тема, вона відкрита, вона в нас розглядається, іде слідство саме про депортацію українських дітей до Росії і про орден на арешт Путіна. The deportation of Ukrainian kids and also the arrest of Putin is something that the 2 cases that are being investigated as part of. Sure, but she could have Ukrainians on for that conversation. Ну тут можна запросити українських експертів, які можуть про це поговорити. Ми це робимо, і я хотіла б його долучити до цієї роботи як експерта, як журналіста-детектива, розслідувача, його досвід, бо він військовий, професійний, і саме він знає злочини війни, воєнні злочини, на цьому розуміється, криміналіст. It takes everybody. Everybody has their part and role to play. And everyone has their strengths to bring to the table, and we have a whole team that is doing the investigation. Кожна людина має право привнести своє дата, яка знається на тих питаннях. Кожна людина може щось своє привнести, свій внесок, якісь дати, і все це народжується у такій спільній співпраці і діалозі. Тож ми сподіваємось на нашу подальшу співпрацю і сподіваємось на його високий рівень довіри до нього, нашої платформи, і його велику значимість для нас як експерта і військового експерта саме. І ми віримо, що в співпраці з ним народиться істина, яку ми можемо використати для того, щоб зупинити війну в Україні. Shine so that peace comes to Ukraine. Yes, I agree. Very good. Дякую. Дуже добре. Thank you. Дякую.